Слідство завершено. Усім 24 українським морякам оголосили офіційні обвинувачення. І вони приступили до ознайомлення із справами. Про це повідомив керівник групи адвокатів військовополонених Микола Полозов. Учитывая, что количество фигурантов, объем дела, я думаю, что это минимум 2-3 месяца займет по времени. Ну и, соответственно, после ознакомления следователь составляет обвинительное заключение, направляет его на подпись прокурору. Если прокурор подписывает, то дело направляется в суд. В ближайшее время будем изучать то, что там Следственное управление ФСБ наработало по этому делу. Тим часом уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова сподівається, що моряки найближчим часом повернуться додому. Вона вже направила необхідні документи в слідче управління ФСБ, щоб їм змінили запобіжний захід під її персональне зобов'язання. Надала свої особисті зобов'язання, передала документи через МЗС Російської Федерації слідчому управлінню ФСБ Російської Федерації. Зараз ці документи знаходяться на розгляді. Перемовини тривають, але вони перемовини в рамках виконання рішення Міжнародного трибуналу.